Привіт, з вами Everything Pink. І, дорогі друзі, сьогодні у мене особлива гостя, маленька співачка, наша неперевершена представниця на дитячому Євробаченні 2025, волонтерка, неперевершена сонграйтерка, така маленька ще, але вже файна. Софія Нерситянко. Очка не спить, ниточки світяться, віра горить. Чш, вода, вода. Вода, вода. Вода, вода. Вітаю, Софія. Як ти? Як справи? Вітаю, все добре. Це чудово. Софія, як загалом твій настрій? Як твій день пройшов? День пройшов просто ідеально. Я зараз бабусі, як ви бачите, і ми грали. Молодець, молодець. Тобто вільний час все-таки який є. Добре, Софійка, розпочнемо з бліцу, тобто швидкі питання і швидкі відповіді. Ти готова? Угу. Вода, вода. Якби ти була кольором, яким саме? Білий. Окей. Добре, 3 смайлики, які описують тебе на твою думку. Напевно, смайлик мотанки, Окей. клубочок та українське серце. Вау! Цікава відповідь. Яка суперсила пішла в твоєму характеру? Напевно, телепортація. Вау! Цікаво. Що тебе надихає найбільше? Найбільше мене надихають військові та, звісно ж, наші українці. Супер, класна відповідь. Який переможець дитячого Євробачення або, наприклад, пісня тобі подобається найбільше? В цьому році чи просто? Та взагалі. Взагалі, не знаю. Мені дуже сподобалася Албанія того року. Ну, окей. І в цьому Цікаво. році мені дуже подобається Арменія та Франція. Окей, класно. Мені чесно також подобається Арменія, тому тут ми з тобою сходимо. Ну, Франція також. Який улюблений твій предмет в школі? Англійська. О, окей. Чи маєш хобі, окрім співу? Маю дуже багато. Зараз вчуся в'язати, але я не знаю чому, але я дуже так полюбила малювати, можна сказати. Я малюю усе, що мені прийде в голову, людей, там, книжки навіть, природу і так. Супер, супер. Тобто розвиваєшся різносторонньо, це правильно, молодець. Якщо б ти змогла брати дуетом з будь-яким артистом взагалі на цілій планеті, хто б це був? Напевно, Леді Гага, Сабріна Карпентер та Адель. А, за Сабріну я так і знав, що ти скажеш, тому що багато бачив, що ти говорила, що багато твоя улюблениця. І тепер давай останнє питання. Що ти найбільше любиш в своїх фанатах? Фанатах. Я люблю те, що вони мене завжди підтримують та люблять мене. Так, так, це правда, це правда. Вони у тебе величезні, просто молодці, тому що писали мені навіть також питання, які також будуть і в останньому блоці. Саме питань від глядачів там також будуть питання. Добре, Софійка, давай так, бліц закінчено, дякую тобі. Тепер давай розпочнемо спочатку. Вода, вода. Скажи мені, будь ласка, трішечки, знаєш, про свої такі музичні початки. Як з цього все почалося? Почалося в мене все з пісні Snowflake, Snowflake, Little Snowflake, а потім я вже заспівала Весняночку і Let It Go Ельзи. Я Ого. тоді дуже любила Frozen, у мене прямо навіть багато чого з нею є, але зараз це Ага. ось моєї маленької сестрички. О, це файно. Кстати, вона у тебе також медійна вже персона, скажімо так. Тому в неї також її фото, просто До вуси. речі, одні з моїх перших відео на Ютубі це пісня Into the Unknown та мій виступ Let It Go. Anymore, let it go, let it go. Through wastelands die dark, and I don't care what we're going to say. О, цікаво, цікаво, файно. Розкажи мені, будь ласка, ти багато де виступаєш. Ми знаємо, що ти виступаєш на різних заходах, це і благодійні, і просто концерти.
Розкажи, будь ласка, яке місце виступу тобі найбільше запам'яталося? От знаєш, що в тебе в голові так засіло, що ти його пам'ятаєш, так знаєш, як щось особливе. Ой, пам'ятаю я дуже Луцьк, там дуже файно було, та Львів. А чому Ось саме ці Луцьк? два місця. В Луцьку багато чого. Ми, окрім того, що ми там співали, ми ще багато там де були, і басейни, Мгм. і те. А от на виступі сподобалися діти. Це був перший раз, що до мене так багато підійшло фоткатися. Вау, супер! Тобто дітки були задоволені і саме, щоб тебе побачили, щоб сфотографувати, так? Мгм. Це Так. круто, це круто. Коли до тебе підходять, а тобі подобається, коли тебе, так знаєш, впізнають, з тобою хочуть зробити фото або там, не знаю, можливо, автограф попросити? Ой, дуже подобається. Я не знаю, чому прямо дуже. Ну, це круто. Розкажи мені, будь ласка, що для тебе, знаєш, найважче перед, знаєш, виступом? От, наприклад, чи ти боїшся, наприклад, що якийсь буде стрес у тебе, знаєш, щось не вийде, або, не знаю, наприклад, виключиться музика в навушниках. Чи є в тебе якісь такі, знаєш, маленькі страхи? О, страхів в мене немає, але в мене з музикою було. Я співаю, і там просто приходять повідомлення, музика виключається, але я все одно співаю, типу, окей, окапельно заспіваю. Супер, це професійно, це правильно, ти велика молодець. А що тобі, наприклад, найбільше подобається? От знаєш, ти вже перед виходом на сцену, тобто ще тільки, знаєш, готуєшся. І в тебе які от, знаєш, емоції, що ти найбільше очікуєш? Знаєш, що, наприклад, будуть оплески голосні, або, наприклад, будуть з тобою підспівувати. От що ти, знаєш, таке найбільше тобі подобається, от ти очікуєш? Ой, я дуже люблю, коли мені підспівують, але очікую я те, що я зараз вийду, запалю цю сцену і передам цю позитивну енергію усім людям Це та супер. глядачам, які там сидять. Так, так, це правильно. Це важливо. Ну, тому що, знаєш, коли просто люди стоять, тобі не підспівують, це так і артисту, я думаю, трошки сумно. Тому так, це правда. Розкажи, будь ласка, от саме який артист або артистка, або артисти надихають тебе найбільше? Давай, наприклад, з України. З України мене дуже надихає Світлана Тарабарова та Альона. Окей, файно. А розкажи, будь ласка, з ким би ти хотіла зробити саме з українських артистів дует? Бо тут так ми вже розуміємо, що це Леді Гага, це світових і Сабріна, а з українських артистів. З українських, напевно, Джері Хейл. Дуже хочу зі Світланою Тарабаровою реально О, дует. І чесно, ще багато кого. Реально. ну, я не здивований. Джері Хейл зараз, скажімо так, на топі, тому це було б цікаво зробити таке, знаєш, такий дует, що ж могло у вас вийти. Тому Да. так, тому що, знаєш, у вас є також різні жанри, оце було б цікаво поєднати. Знаєш, це саме як на Євробаченні, коли змішується один, наприклад, вокал і інший, знаєш, які просто не схожі на себе, це завжди вибухає така суміш такого вибуху, скажімо так. Добре, Мгм. а будь ласка, є у тебе зараз талісман, який, знаєш, такий дає тобі сили, надію? От талісман в мене є. І в мене про нього пісня Мотанка. Вона майже завжди зі мною. Мені її подарували військові на благодійного заходу, Вау! і вона зараз майже завжди зі мною. Ще мені подарували отаку от мотанку, яку можна одягати. Окей, супер. Тобто у Це тебе є одна з ці мотанки. яку військові подарували, Ага, і ще супер. з Тобто є дві металу. мотанки, одна вже відразу, скажімо так, від військових, такий наш оберіг, де такий 100%, і одна, як просто, скажімо так, таке, знаєш, прекрасна, але також має значення оберігу. Це супер. Тобто ти поїдеш в Тбілісі відразу з двома оберігами. Це супер, прекрасно. Так. Добре, Софія, давай вже ж перейдемо відразу до дитячого Євробачення. Всі вже чекають на ці питання. Вода, Ще розкажи мені так. Ти вже стоїш на сцені, оголошують бали, журі спочатку, потім глядачі. І ти розумієш, що ти перемогла. Які твої перші емоції, відчуття, почуття? Саме на нацвідборі, як було. От ти мені зараз говориш, в мене стільки зараз вже емоцій, що я не можу. Буде мільярди емоцій, які просто будуть змішані там. Але, звісно ж, я буду дуже радісна. Особливо підійду і обійму усіх інших учасників. Але я буду дуже рада. Так, ну це все факт. Розкажи мені, будь ласка, от як тебе після нацвідбору привітали рідні, друзі, сім'я? Що вони тобі говорили? Бо я бачив, що після нацвідбору тобі там і квіти дарували, і там Ой, все. рідні мене дуже підтримують, прямо обіймають.
І мені навіть писали ті друзі, з якими я вже навіть не спілкуюся. Мені усі писали: Софія, вітаю, ти перемогла! І мені так було приємно. Це супер. А розкажи, будь ласка, як в школі? Чи тобі щось говорили в школі вчителі, однокласники? В школі мене просто можу сказати обожнюють, тому Вау! що ми, пам'ятаю, дивилися щоденники, і до мене підходить однокласниця і каже: Блін, я так хочу, щоб ти перемогла. Це супер. Тобто підтримка від однокласників також Так. є. Вони мені навіть відео записували в підтримку. Вау! Супер! Тобто всі однокласники записували відео? Так. Це супер. Це дуже прекрасно, коли, знаєш, в тебе є друзі, які тебе підтримують, і захоплюються тобою. Це прекрасно. Кого ти знаєш так, найбільше очікуєш від дитячого Євробачення? Наприклад, не знаю, що ти пізнаєш нових друзів, наприклад, з різних країн, там, учасників, чи, наприклад, ти побачиш місто Тбілісі, чи щось таке ще? Ой, хочу, звісно, усе спробувати щось там пошукати, якісь міста у Білісі. Звісно ж, хочу бути друзями з усіма учасниками з Євробачення. Так, це круто, звичайно. А скажи мені, будь ласка, чи у вас, можливо, уже як учасників, є якийсь чат, де ви спілкуєтесь, чи ще, немає такого? Ще немає, але мені представниця Грузії написала те, що їй дуже подобається моя пісня, і мені було дуже приємно. Це круто, це круто. Скажи, будь ласка, як думаєш, яку найголовнішу річ чи там мету ти хочеш донести своєю піснею саме для іноземного глядача? Тому що українці вже розуміють, що таке мотанка, що вона символізує, але ж ти сама розумієш, що іноземці, вони, ну, для них мотанка, ну, це така якась лялечка. Так, вони ще не знають особливо, що це. От що б ти хотіла просто донести, знаєш, саме своєю піснею іноземному глядачу? Я хочу донести те, що мотанка це не просто лялечка, ну мотанка це вам на лабубу. І те, що вона оберігає дітей України, і що зараз в Україні в нас такі не дуже легкі часи. Та я хочу показати їм, що мотанка, це, як я вже говорила, не просто лялечка, це оберіг, який оберігає дітей, українців та культуру. Мгм. Тобто ти такий символом, знаєш, саме України, Так. і ти так говориш оберігом для дітей. Правильно, правильно. Це величезний меседж, тому що ти сама говориш, що, на жаль, іноземці думають, що це просто лялечка. Тобто, знаєш, та пісня просто про якусь таку лялечку маленьку для дитини. А тут величезний, знаєш, така величезна ціль цієї пісні. Тому це правильно, це ти молодець. Тобто, це, знаєш, треба відразу, як ти приїжджаєш в Тбілісі, говорити про це всім. Тому що, знаєш, ну, на жаль, іноземці дивляться тільки пісні. Знаєш, вони не дивляться інтерв'ю, вони не дуже ще, знаєш, цікавляться саме дитячим Євробаченням. На дорослому Євробаченні, мені здається, вони більше дивилися інтерв'ю, де говорили про що пісня, а на дитячому трішки зменшено. Тому, знаєш, саме моя порада тобі відразу в Тбілісі говорити про що твоя пісня, мета, і яка ціль. Це головне. Тобто, знаєш, щоб люди просто розуміли відразу про що вона. Добре, дивись, Софійка, Україна вже, знаєш, багато разів показувала свою силу на дитячому Євробаченні. Знаєш, ми іноді співаємо про незламність, тут ми співаємо про квіточку, але в кожній пісні загалом є, знаєш, такі сенси. Тобто ми завжди якось хочемо натякнути, що в нас війна, що вона продовжується. Скажи мені, будь ласка, що для тебе значить от представляти Україну, бути представницею України? Це, звісно, гордість, це честь для мене. Це супер. А дивися, от у кожного була своя мета. От, наприклад, Олена Устенко, знаєш, у неї була своя пісня, тобто написана про магію, тобто де вона передавала свої емоції. Ну так квіточки, ну пісня була про квітку, знаєш, вона мамина лебідка, але також була ціль саме донести, що у нас війна. Тобто там були, знаєш, такі слова, тобто, що так, тобто зупиніть війну. Чи у вас буде якийсь такий, скажімо так, закриті сенси в номері, чи ви ще не проговорювали це? Ой, ми, напевно, ще не проговорювали це, але чекайте, щось таке особливо буде. Окей, дорогі друзі, дивіться, що сказала Софія, чекайте, тобто в нас буде якийсь цікавенький номер. Добре. Софійка, розкажи мені, будь ласка, так. От ти вже стоїш на сцені, дитячого Євробачення в Тбілісі. І скажи, чи тобі подобається твій номер 6? Номер мені дуже подобається, це прямо номер такий усередині. Мгм. Я, чесно, як і на нацвідборі, я не дуже хотіла перший номер і не дуже хотіла останній. Так. Але для мене номер це, типу, просто номер. От навіть скажіть мене номер GG, під яким. Це не дуже важливий номер.
важливо виступити та запалити сцену. Звичайно, це правда. Тому що на дитячому Євробаченні зазвичай менше країн, ніж на дорослому Євробаченні, тому ці номерки не мають взагалі значення. Тому що, знаєш, Мгм. українці писали: "Ой, Софійка 6, є 18 номерів". Не переживайте, це просто номер, який ні на що не впливає. Софія, розкажи, будь ласка, як ти проводиш зараз вільний час свій? Що ти робиш, знаєш, крім репетицій, співу, танців? Тому що я знаю, що ти займаєшся просто всім. Ти ще й ходиш на поправити свою англійську, просто мовну річ. Чи ти взагалі відпочиваєш, розкажи мені? Ну так, іноді я відпочиваю, але коли я відпочиваю, я працюю, тому що працювати для мене це відпочивати. А Вау! відпочивати це працювати. Реально. Супер. Я просто не Молодець. можу себе контролювати. Я, наприклад, лягаю спати, і у мене в голові просто чи мотанка, чи інша пісня, чи пісні Євробачення, чи пісні дитячого Євробачення. Я просто не можу перестати думати. Це Ти вели Це правда, ти велика молодець. Тут ти весь час, знаєш, так зосереджена так. на дійсні вже. Супер. І дивися, в мене є останній блок питань, щоб вже тебе не затримувати. Це були питання від людей. Вода, вода. Тобто я запитав в своїх соцмережах, що б ви хотіли запитати Софію Нерсесян, якби ви мали таку б змогу. Я це запитав в TikTok, Instagram, Telegram, там в усіх соцмережах. І от я вибрав там декілька питань від глядачів, які дуже цікавилися і хотіли б запитати у тебе. Я вибрав Мгм. таких, скажімо так, 5 швидких питань. І дивися, перше, що запитали у тебе: Софія, ви з Артемом Котенко часто проводите час разом. Що ви робите? Що ви робите? Хм. Одягаємося в Арабі, бігаємо по всьому дому, знімаємо турецькі серіали і чи дивимося подушками десь в час ночі. Тобто класно проводити час, це супер. Так. Чи у Артем PlayStation граємо. файно. А скажи, будь ласка, чи Артем Котенко, як уже представник попередній, давав тобі якісь поради? От, наприклад, не знаю, Софійка, там роби те, а цього не роби. Або, наприклад, не знаю, спи більше, або їж більше. Поради, напевно, він мені ще не давав. Окей. Але я думаю, що все-таки там близько вже конкурсу, що собі та поради, тому що. Але головна порада від мене, Софія, треба багато відпочивати, тому що в Тбілісі в тебе багато часу не буде. Там будуть репетиції, там буде нестися просто весь час щось. Тому головна порада будь якось відпочивати, хоч якось, реально. Добре, друге питання. Як ви готуєтеся до гранд-фіналу дитячого Євробачення 2025? Ой, готуємося, чесно, дуже багато. Ходимо на репетиції, ходимо на вокал, ходимо ще на репетиції, потім ходимо ще на вокал. У мене англійська зараз О, і ще дуже багато чого. супер! Тобто в тебе весь час просто несеться все. Добре, Да. третє питання. Коли ти проходила зіркову школу, чи тобі було страшно? Страшно? Не знаю. Я спочатку, коли там був, вона ще не почалася, я от трохи, можу сказати чесно, нервувала, Мгм. але коли перший день вже пролетів, я така. Там так прикольно, я не можу. І коли вже буде останній день, я так хочу туди йти. Дивись, а відрізнявся якось твій перший раз в зірковій школі від цього разу? Наприклад, Ой, що тобі щось запам'яталося, що було, наприклад, кардинально інше, або хоча б трішки змінилося? ой, чесно, дуже змінилося, тому що тоді, от зараз я дуже люблю інтерв'ю, прямо кожен раз чекала, коли вже це TikTok, коли вже це інтерв'ю, коли вже це все. А тоді я просто така, не знаю. Один єдиний TikTok, на який я пішла, це я люблю їсти пельмені. І це з цього зробили величезний мем. У мене навіть були питання деякі, але я їх просто не взяв. У мене було питання: "Запитайте Фію, чи вона їла ці пельмені Мотанка?" Реально було Хочемо купити стільки питань. пельмені мотанки. Ще я не їла, але я дуже хочу пельмені мотанки. Мені вони потрібні. Якщо ви це дивитеся, подаруйте мені пельмені мотанка. Мені вже подарував фанку поп Сабріни. Тепер мені треба пельмені мотанка. Дорогі друзі, пам'ятайте, хто буде в Тбілісі, подаруйте Софії пельмені Мотанка. Так. Добре, наступне питання. В тебе вистачає часу на школу, Софія? На школу так. Ну, ходити в школу я поки що не ходжу, але до мене приходять репетитори, та ми робимо завдання. Мгм, супер. Тобто ти займаєшся все одно, не дивлячись на те, що ти представниця України, яка їде на конкурс на такий величезний. Правильно, треба займатися, це правильно.
Чи слухала ти пісні з дитячого Євробачення, і які твої улюблені саме артисти? Не за пісні, наприклад, чи ти вже з ким спілкувалася з, дитячим, Євробаченням артистами? Ой, я спілкувалася, ще раз повторюю, з Албанією. Я коли Мгм. зробила їй кавер, вона мені написала «Girl, you ate!» Типу, О! дуже прикольно. Вона дуже файна, вона мене навіть на ефірі казала, що вона мене знає. Я її дуже люблю. Альбанія, Мгм. напевно, ще Грузію, тому що вона мені теж писала, те, що їй подобається моя пісня цього року Грузія. Мгм. Супер. Та якщо як, типу, мені не писали, то напевно, я навіть не знаю. Цього року, наприклад, також Франція, та О, якщо Франція та Арменія, та якщо не Франція та Арменія, ну чесно то не супер. знаю. Супер. Тобто у вас є якийсь Польща, контакт. Польща ще. Ще О, ще Польща. Польща. Супер! Мар'янка, так. Ну, це файно. У вас вже є такий контакт, скажімо так, і ви спілкуєтесь з дітьми. Це супер. Тобто ви вже коли приїдете до Тбілісі, у вас вже, знаєш, буде про що поговорити, тому що ви вже, скажімо так, якось там віртуально, але спілкувалися. Добре, і останнє питання, щоб ви не затримувати, це від фан-клубу мого Софії Нерсесян, від дівчинки адмін Анна. Вона мене особисто попросила в приватні повідомлення, щоб я тобі задав ці питання. Вона дуже хотіла дізнатися відповідь. А отже, питання. Софійка, що тебе надихає писати пісні як Зозуля, Flames? І розкажи, будь ласка, як ці пісні створюються? Ці пісні створюються так, типу, мені скидають багато версій, і я обираю. А потім цю версію я просто беру, перероблюю по моєму стилю. Мгм. Можу там деякі слова змінити. От я пам'ятаю, я в школі сиділа та от писала пісні Flames. А от що Супер. мене надихає, мене завжди надихають військові, тому що зараз усі мої пісні, і я реально кажу, усі пісні про військових та нашу Україну. Мгм, це правда. Дякуємо тобі, Софія, тому що я знаю, що ти на всіх концертах благодійних виступаєш, ти завжди підтримуєш ЗСУ, ти про це говориш. І я знаю, що ти вже багато грошей зібрала. Це було проговорено також навіть в Тіктоках, які також я у своїх соцмережах також виставляв. Ти величезна молодець, я тобі щиро дякую. Пам'ятай, Софійка, що ти їдеш в Тбілісі, але пам'ятай також, що від тебе відпочивати. Це великий, знаєш, такий тягар, тому що вся Україна буде тобі писати, і іноді не дуже хороші коментарі, але не дивись на це. Головне зосередитися на тому, щоб просто гарно представити. І також пам'ятай, що треба ж також повеселитися в Тбілісі, тобто, знаєш, подивитися місто, щось ще гарніше, запам'ятати саме, знаєш, ці поїздки. А отже, Софійка, я знаю, що ти вже підкорила серця багатьох українців, але також в тебе з'явилися іноземні фани. Чи ти б хотіла звернутися до них і щось сказати? Так, звісно, хотіла. Давай. Hi, Eurofans. I thank you really much for your incredible support. I love you so much. Thank you. Супер, дякую тобі величезне. Тому, дорогі друзі, ще раз вам дякую. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк, натисніть дзвіночок і напишіть, будь ласка, в коментарях, що про Софійці, тому що вона вже незабаром вилітає до Тбілісі, і їй буде щиро приємно почитати, що ви їй напишете в коментарях. Подивіться, звичайно, мої попередні реакції, також на реакцію на пісню Мотанка Софії. І з вами був Евертон Софія Нерсесян, наша представниця України на дитячому Євробаченні 2025. Щиро вам дякую і до побачення. Па-па! Па-па! В Тбілісі ще побачимося. Ой, я Так, дуже хочу тебе бачити в Тбілісі. так. Бота, бота.